Всім привіт! Нарешті я вирішив відкрити свою сторінку. Для мене це дуже важливо, бо я хотів би поділитися своїм враженням, своїм бізнесом, бізнесом моєї команди. На мене важливо і ваші коментарі. І над цією сторінкою буде працювати моя команда, яка буде разом зі мною розглядати якісь питання, і я буду відповідати. І я хотів би об'єднати всіх людей, які не байдуже майбутнє нашої країни, які люблять новації, які люблять підприємництво, які не спять, не скаржаться, а роблять якісь приємні справи. Слідкуйте, тут буде дуже багато цікавого. Я впевнений, що вам це подобається, і ми будемо разом зростати.